Вітаю! В ефірі студія на телеканалі «Репортер». З вами Наталія Опара. Зовсім скоро стартує вступна кампанія до закладів вищої освіти в Україні. І тому сьогодні ми запросили до нас декана факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія. Це Олег Дикий. Вітаю вас! Доброго дня! Та керівник проєкту «Освітній фонд КІПСОЛІД» Віктор Яценко. Вітаю! Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Факультет кібербезпеки та інформаційних технологій, він один з наймолодших в Одеській юридичній академії, тим не менш, один з найпопулярніших та затребуваніших серед вступників. За якими спеціальностями здійснюється підготовка на факультеті? Ви знаєте, зараз у нас на факультеті здійснюється підготовка за трьома основними спеціальностями, які найбільш поширені в сфері інформаційних технологій. Вони включають в себе фактично весь цикл від розробки програмного забезпечення до фактично захисту такого, як. Тобто це інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки та кібербезпека. З цього року ми плануємо відкриття нової освітньої програми, яка буде мати особливість. Це буде IT-менеджмент та маркетинг. Тобто це буде абсолютно унікальна освітня програма, якої взагалі немає зараз в Україні, і яка буде готувати фахівців саме з цього напрямку для IT-індустрії. Що дає навчання на факультеті майбутнім фахівцям? Які знання, які навички вони здобувають? Ви знаєте, тут варто говорити про... По-перше, про академічну освіту. Тобто фундаментальною різницею, наприклад, від курсів, якщо виникає таке питання, чи курси, чи, наприклад, академічна освіта, то все ж таки академічна освіта, вона дає більш глобальні і більш основні навички. Тобто студенти розуміють, як програмувати, яка структура, яка логіка програмування, як створюється продукт, як його просувати на ринку, як його комерціалізувати. Тобто не просто написати код, який буде працювати. Це можна зробити, не виходячи з дому, з допомогою різних ресурсів навчальних. А саме, як стати класним спеціалістом, затребуваним на ринку, це потрібно робити лише через академічне середовище, яке і саме пропонується на факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій. Однією з переваг навчання в Одеській юридичній академії більшість студентів, випускників підкреслюють саме матеріально-технічну базу. І дійсно так, це можна побачити неозброєним оком, тим паче, що незадовго до Нового року на базі факультету розпочали свою роботу дві інноваційні лабораторії. Розкажіть більш детально, що це за лабораторії і як вони сьогодні працюють. Давайте я почну трошки з ранішого періоду. По суті, коли факультет був створений, він був одним із найсерйозніших в матеріально-технічній складовій. По суті, за два роки відбулося лише нарощування таких потужностей. І ці лабораторії зараз є одним із ключових на факультеті. По суті, матеріально-технічна база факультету передбачає більш ніж 300 комп'ютерів, які знаходяться в межах 15 аудиторій, де відбувається фактично навчання. Також дві лабораторії, про які ви вже говорили. Відкриття їх відбулося дуже такій святковій атмосфері. Це дійсно було свято для всього факультету. Через те, що в межах карантину, коли відбуваються обмеження, коли студенти мають певні все ж таки проблеми з реалізацією своїх освітнього потенціалу. Відкриття таких лабораторій дає їм новий поштовх для пошуку себе і розвитку свого потенціалу. Так було відкрито, коли було відкриття, до нас приїхав замміністра освіти і науки Ігор Миколаївич Гарбарук. Також спільно з президентом Національного університету Одеської юридичної академії Сергієм Васильовичем Ківалом в святковій атмосфері, звичайно, з дотриманням карантинних вимог, було відкрито дві лабораторії. Перша лабораторія – це лабораторія роботехніки та інформаційних технологій. Друга – це спеціалізована лабораторія, яка створена спільно з компанією «КІПСОЛІД». В межах першої, от я буквально декілька слів скажу, лабораторія була створена трошки раніше, і студенти вже мали змогу починати працювати. Тобто, фактично, певні проекти, які започатковані, вони вже реалізовувалися.
Які це проекти? Це 3D-моделювання, це програмування. Що це включає в себе? Перший проект – це 3D-моделювання. Тобто була закуплена спеціалізована техніка, це 3D-принтер, це спеціалізований комп'ютер, де студенти мають можливість створювати графічні проекти, а далі реалізовувати їх фактично в матеріальному світі, тобто повністю відображати весь цикл розробки. Плюс ми використовуємо систему Arduino для створення безпечної лабораторії. Тобто це контрольні ключі доступів, це спеціалізований сервер, куди відправляється інформація. Фактично, от я зараз, сидячи з вами... Тобто навіть не кожен зі студентів може потрапити до лабораторії? Звичайно. Тобто є... Це якісь картки спеціальні, так? Я розумію? Так, є спеціальні картки доступу, видаються, якщо це не картка, можливо, наприклад, вход за пін-кодом, видається конкретна інформація, і далі, якщо, наприклад, зайшов інший студент або не авторизований, відправляється всім учасникам лабораторії інформація в телеграм-боті про те, що от не авторизований користувач, потрібно переконатися, хто це саме був. Так розумію, і система захисту, і телеграм-бот – це також авторська розробка студентів. Так, безпосередньо це здійснюють студенти, викладачі здійснюють якесь, можливо, менторство, нагляд, контроль, але в більшій мірі це все реалізовується самими студентами. Адміністрація факультету, адміністрація університету, якомога більше старається приділити увагу для того, щоб такий потенціал розвивався, через те, що в межах і от таких проєктів реалізуються якісь стартапи і ідеї самих студентів. Однією з компаній, яка якраз таки і навчає студентів готувати вже такі авторські розробки, які можна випускати на ринок, це компанія KeepSolid. І спільно з Національним університетом Одеська юридична академія була відкрита лабораторія. Ви вже і до цього співпрацювали. Чому вирішили відкрити ще додаткову лабораторію, які її предназначені? Ну, це одне з направлень роботи нашого фонду. Це відкриття лабораторії в вищих учебних заведеннях Одеси. Это у нас уже четвертая лаборатория, которую мы открываем. И мы хотим, чтобы студенты имели возможность теоретические знания сразу переносить и закреплять как практические навыки. Потому что, когда студент что-то пытается сделать, какое-то программное обеспечение дома, он кодит из головы, да? А в лаборатории он изучает нормальный рабочий процесс, который начинается с этапа исследования, потом проектирования и потом только разработка. И в лаборатории они имеют возможность работать и на компьютерах Windows, и также мы обеспечиваем их компьютерами маковскими. То есть чтобы студенты могли ознакомиться с работой на разных платформах. Но опять же, это открывает им возможность и программирование делать для разных платформ. А наша компания специализируется больше на кроссплатформенных решениях, это веб и мобильные приложения. Но часть и большая часть наших продуктов, она продается через Apple Store, да, и поэтому навыки, которые студенты могут наработать в лаборатории, они могут быть реализованы и в реальных проектах, если они потом придут к нам в компанию. Чи є вже такі мобільні додатки, які були розроблені або студентами юридичної академії, або спільно зі студентами юридичної академії? З першого семестру запущено кілька проєктних груп, і от в декабрі місяці 4 з них закінчили етап проєктування, вони робили публічну захисту в інституті, і вони всі від нас отримали і сертифікати, і ми їм зачли практику. Це обов'язково для кожного курсу навчання, чи з першого, чи з другого? Коли це розпочинається? Фактично все залежить від самого студента. Тобто ми створюємо такі можливості, які студент має як право реалізувати це. Тобто фактично відбувається навчання в двох форматах. Перше – це класична система, коли проходять лекції, лабораторні, заліки, екзамени. Плюс ми зараз апробуємо реалізацію такого проєкту, як є проєктне навчання. Коли студент фактично при створенні такого продукту вже фактично набуває ті ж самі навики, а можливо навіть більші, тому що це розширення і соціальної комунікації, так звані soft skills, і плюс наращування певних знань і hard skills. Тобто такий формат поєднання, він і визначає напрям цього студента. Тобто якщо він вже починає працювати в межах, наприклад, другого, третього, четвертого курсу в таких групах,
в результаті вже після закінчення магістратури або бакалаврату, він вже сформований фахівець, який може не просто кодити, він вже може бути повноправним членом команди і далі розвиватися. Тому фактично немає обмежень. Якщо дитина, наприклад, після першого курсу вона вже відчуває наснагу і хоче цим займатися, вона може війти в групу і вже з самого першого дня фактично на факультеті починати реалізовувати це. Тому що групи, вони такі мультиспеціальні. Тобто там є студенти зі всіх спеціальностей, які є на факультеті. Це дуже гарна мотивація для студентів першого курсу, для вступників працювати з першого курсу одразу з такою компанією, як Keepsolid, оскільки так ваші продукти вони і на ринку Європи, і на ринку США. І ваша співпраця зі студентами, вона стала причиною для створення цілої нової структури, такої як освітній фонд. Скільки років він вже працює і які його основні напрямки роботи? Чисто как организация, юридически он оформлен в этом году фонд, но образовательные программы Keepsolid это уже лет 7, как они действуют, может быть, еще и больше. Одна из самых старых наших программ – это летняя интернатура. Летняя интернатура начинается каждый июнь, захватывает часть июля, и это время ребята могут как раз практиковаться по выбранной специализации, это может быть фронтенд, бэкенд или какая-то платформа разработки, и они получают именно возможность развивать технические скиллы. А во время учебного года вот в лабораториях наших они имеют возможность пройти и изучить работу практическую нескольких циклов, несколько этапов разработки программного продукта и понимать, какие нюансы есть на этапе исследования, на этапе проектирования, потому что, повторюсь, многие студенческие проекты, они по схеме, что вот придумал идею какую-то и начинает студент кодить из головы. И при этом он не понимает, а какая аудитория пользователей вообще заинтересована в этом продукте, а какие функциональности должны быть в этом продукте, чтобы решать какие-то конкретные проблемы конкретных пользователей. А это есть предварительные этапы, которые позволяют не тратить зря в свое время на разработку, да, а сделать продукт, который будет интересен именно конкретным пользователям. И вот с этим всем они и сталкиваются. Причем наша компания продуктовая, это значит, что нам нужны не только программисты, и поэтому если появятся у нас программы в вузах, которые будут готовить пиар-менеджеров, да, контент-менеджеров, то это будет очень для нас хорошо. И эти программы мы тоже собираемся поддерживать. Ви раніше сказали, що Одеська юридична академія – це вже не перший університет, з яким ви співпрацюєте, тож вам є з чим порівняти. Ви заходите на базу будь-якого університету, створюєте там лабораторії, так ви працюєте. А юридична академія, відкриваючи факультет, вона вже мала базу, основу – це був IT-центр, потім це був центр кібербезпеки та інформаційних технологій. Тож з професійної точки зору, як ви оцінюєте ту матеріально-технічну базу, яка забезпечує підготовку майбутніх фахівців? Ну, всі вузи стараються розвивати свою матеріально-технічну базу, але новий корпус, де факультет розположен, построен по современным технологиям. Там получаются малокомплектные классы, очень большое количество классов уже компьютеризированы, поэтому есть возможность, интерес проведения различных мероприятий, потому что митапы, хакатоны – это должна быть возможность разведения по параллельным независимым помещениям нескольких команд. Навчання у період карантину, Олег Вікторович, як чи легко це далося на факультеті кібербезпеки, як проходило навчання студентів? Ну, знаєте, тут варто все ж таки розказати про два моменти. Перше, коли був повністю локдаун, коли в нас або весною було закрите, звичайно, ми повністю перейшли на дистанційну форму навчання. Не було складно, загалом через те, що до цього кафедра інформаційних технологій, також кафедра кібербезпеки вже розміщували свої матеріали в системі Moodle. Тобто необхідно було лише окремі курси, які були не зв'язані з спеціальністю, завантажити і все. Тобто взагалі не було ніяких проблем. Студенти також в цілому перейшли. Звичайно, дистанційне навчання має свої нюанси і мінуси. Через це
Коли осінню було адаптивний карантин, керівництво університету було прийнято рішення про те, що факультет кібербезпеки з врахуванням специфіки підготовки, з врахуванням матеріально-технічного оснащення, все ж таки повинен максимально знаходитися на очній формі навчання. Через те, що на факультеті навчаються діти зі всієї України. Звичайно, коли, наприклад, студент навчається з великого міста, в нього є там власний потужний комп'ютер, якщо так сталося, в нього є свій 3D-принтер, можливо, в нього є ще інші якісь технічні засоби, звичайно, він може це все робити. Але разом з тим, не всі це мають. Це одиниці можуть таким похизуватися. Більшість, звичайно, не має такого значення, яке на факультеті. Плюс, ніхто не відміняв командну роботу. І за рахуванням всіх цих факторів, і плюс то, що на факультеті дійсно малокомплектні групи, які включають до 15 абітурієнтів в групі, було прийнято рішення, що студенти максимально знаходяться на очній формі навчання. Фактично, навчання відбувалося до початку грудня, коли почалась сесія. Студенти відвчилися, пройшли лабораторні заняття, повністю всі здали, і вже потім, коли фактично було об'єктивно тільки здача екзаменів, вони вже були пороз'їжджалися по домам. І в цілому було мінімізовані отакі якісь втрати для самого студента. Вони отримали максимум, який потрібен був для того, щоб засвоїти освітню програму. І тому у нас не було ніяких потім і проблем з, наприклад, у студентів не було проблем з сесією, тобто всі здали так, як все було потрібно. Правильно розумію, що факультет кібербезпеки – це один, єдиний факультет, який виходив на навчання в університеті. Фактично так. Фактично ми єдині, хто навчалися через те, що… Повноцінному форматі, звичайно. Повноцінному форматі, так. Ну, звичайно, тобто… Ми навіть організували настільки цей формат, що ті студенти, які знаходилися вдома, ну, об'єктивно, тоді сезонні захворювання було не тільки ковід, просто і простуда, звичайно. Ми організували так заняття, що вони проводилися паралельно. Навіть студент знаходився вдома, він включав програми, наприклад, там, чи Zoom, чи Skype, чи якісь інші, які використовував викладач. І він одночасно з групою, яка знаходилася в аудиторії в університеті, також проходив своє навчання і здавав ті ж самі предмети без втрати якісь. Тобто, фактично, карантин навіть дав якийсь невеличкий поштовх для подальшого такого дистанційного навчання. Через те, що от, навіть зараз, коли ми з вами тут сидимо, два місяці фактично є канікули і на факультеті, і в університеті. Ми вирішили для того, щоб студенти, особливо першого курсу, не відчували цей розрив в знаннях, коли закінчується навчання і починається, ми для них дистанційно організовуємо гуртки. По фундаментальним дисциплінам, по прикладним дисциплінам, по мовам програмування. От буквально сьогодні до мене телефонувала викладач, дуже так раділа через те, що багато студентів підключилася і дійсно проявляють інтереси. Вона от говорила... Але це не обов'язково за бажанням, так? Так, звичайно. Тобто це зроблено за ініціативою самих викладачів. Тобто вони розуміють, що далі студенти вони прийдуть і з ними далі треба працювати. Для того, щоб вони не втрачали ці знання, через те, що все ж таки період великий, їм даються завдання, вони працюють. Тобто і самі студенти до цього йдуть, через те, що вони ж приходять для того, щоб отримати якісну освіту, а не просто диплом, де буде просто написана якась інформація. Тому і хочуть навчатися. Олеже Вікторовичу, не можу не запитати вас таке актуальне питання. Увесь січень в Одесі мінують дитячі садки, школи, суди, і ніхто нікого не може знайти. Чи є такий механізм, який дозволяє відслідковувати таких хуліганів, і чи готують таких на факультеті кібербезпеки? Ну, в першу чергу варто сказати, що все ж таки це відносине до компетенції розслідування правоохоронних органів, в тому числі і кіберполіції, і інших. Ми з кіберполіцією, це, напевно, перша організація, з якою ми підписали меморандум про співробітництво. І зараз також, от і сьогодні, і вчора вже два тижні наші студенти проходять зимову практику виробничу, це третій курс. Звичайно, можна підготувати фахівців, але проблеми є завжди, через те, що набагато простіше боротися вже з наслідками такого злочину, через те, що можна виявити, звідки здійснювався дзвінок, можна встановити особу, тобто немає фактично таких злочинів, які неможливо розслідувати. Проблема... То чому ж продовжують мінувати садки,
суди, школи, щодня ми чуємо такі новини. Проблема в тому, що неможливо визначити на майбутнє. Тобто кіберполіція, на жаль, і будь-які спеціалісти не можуть спрогнозувати, коли буде такий знов виклик. А механізми, які чому ж заморожується робота таких органів, дитсадків, інших відомчих органів, через те, що є певні прописана інформація, як і порядок, як потрібно здійснювати, як треба реагувати. Тому і так і відбувається, що фактично є повідомлення, але вже реагувати на нього треба після. Тобто так виявлять, і я думаю, через там півроку ми побачимо в засобах масової інформації про те, що був обвинувальний вирок, наприклад, стосовно такої-то особи, яка от в цей період здійснила такі злочинні дії. Але, як правило, концепція боротьби з злочинністю побудована на боротьбу з наслідком, а не з фактично з причиною. Це є одною з ключових проблем. І кібербезпека в цьому випадку поки на рівні світовій поки настільки спроможна це забезпечити. Окрім кіберполіції, де ще проходять стажування та працевлаштовуються студенти та випускники? Загалом політика адміністрації університету і факультету з першого дня була розрахована на те, щоб максимально розширити бази практики. І для цього ми почали співпрацювати з двома секторами. Це державним сектором і приватним сектором. Державний сектор безпосередньо – це в нас департамент кіберполіції. І в нас зараз проходять і практику, і стажування по всій Україні. Це не тільки управління в Одесі, це і Миколаїв, Херсон, ну абсолютно вся Україна, звідки в нас є студенти. Другий напрям – це робота з приватним сектором. В цьому випадку ми працюємо з компанією «Кіпсоліт», також у нас укладені договори з компанією «Інфомір» і також з компанією «Дата-Арт». Це всі компанії, які мають серйозне ім'я і займаються розвитком продуктів в ІТ-індустрії. Безпосередньо з кожною з них у нас вироблена певна стратегія співробітництва. От, буквально декілька слів. От, з компанією «Дата-Арт» у нас заплановано проведення ряду лекцій. Тобто це лекції від практикуючих фахівців для студентів, на що потрібно звертати увагу при виборі, наприклад, спеціальності, на що потрібно звертати при виборі подальшого працевлаштування. Тобто такі основи, вони дозволяють студентам набагато швидше адаптуватися до тих змін на ринку, які існують. І вже після того, як вони закінчують факультет, знайти ту компанію, яка буде їм найбільш цікава. Не тільки з точки зору певної фінансової наповненості, а й з точки зору самого менеджменту, що є одним із ключових. Віктор Олегович, питання до вас. Ви маєте вже досить великий досвід роботи у IT-сфері. Які ваш топ-порад ви могли б надати майбутнім айтішникам, вступникам, які прагнуть досягти успіхів у цій сфері, які прагнуть працювати у таких компаніях, як «Кіпсоліт»? Ну, в першу чергу, ці совети не тільки від мене, тому що мені на протяжении вот уже третьего года специалисты «Кіпсоліт» помогают работать со студентами. Даже когда они сами лично не могут с ними встретиться, они всегда могут поделиться со студентами ссылками. Они делали вебинары, они делали презентации, которые я использую в своей работе со студентами. Ну и первое, то, что сейчас в тренде, это все-таки даже от наших продуктовых команд, где работают в основном разработчики, совет – это развивать свои навыки личностного общения. Потому что очень ценным для команды является умение и навык молодого специалиста доводить работу до конца. И общаться с командой, да, чтобы своевременно передать информацию даже о том, что я такую-то задачу сделал. Во-вторых, это, конечно, понимать, что инженер – это не просто кодер, не просто человек, который там 8 часов в день программирует, потому что, например, в нашей компании очень большой процент времени уходит как раз на общение, потому что у нас продуктовый принцип формирования команд, то есть в отдельном кабинете сидит и разработчик, и маркетолог, project, product, дизайнер, то есть те специалисты, которые работают над конкретным продуктом. И поэтому они имеют возможность в течение рабочего дня неоднократно свои совместные действия обсуждать. И уметь не просто инициативу какую-то выдвинуть, а аргументированно и
доказать, что ты прав, это тоже очень важный навык для специалиста. Ну и понимать, что за каждым действием, которое ты производишь, должен стоять какой-то конечный результат. Даже если ты выполняешь операции, которые напрямую не дают конечный результат для пользователя, да, ты все равно кому-то передаешь результат своего труда, какой-то продукт. И вот поэтому мы, как продуктовая компания, да, очень большое внимание уделяем тому, насколько человек нацелен на создание конечного продукта, понимает, какой продукт выходит из его рук на каждом этапе работы. Наразі ви спільно з Юрадакадемією працюєте над новою освітньою програмою, яка якраз таки і направлена на практичну складову. Декілька слів про цю програму, як вона буде працювати? Загалом наша програма зараз виражається в формі такого сертифікаційного курсу, це як найбільш яскравий приклад, і плюс робота по удосконаленню самої освітньої програми, яка зараз використовується в межах факультету. Тобто, якщо ми говоримо про перший такий формат співпраці, то літом разом з компанією Keepsolid при перегляді освітньої програми, тобто складових дисциплін, було прийнято рішення, що все ж таки потрібно вести таку дисципліну, яка називається проектний менеджмент. І разом з тим ця програма війшла в спеціальну міністерську програму по створенню стартапів. Нами було вибрано викладачі, які будуть працювати в межах цієї дисципліни. Ми їх відправляли на трьохденне навчання фактично. І потім разом з компанією Keepsolid вже в такому спільній роботі і проводиться навчання фактично. Тобто це і читання спільних лекцій, це запрошення лекторів з компанії. До нас приходив якраз Андрій Дрожин, який читав лекцію для студентів. Після цього це все йде в симбіозі разом з проєктним навчанням. Тобто для того, щоб студенти в межах проєктних груп могли створити якісний продукт, їм максимально дається інформація, як по стеку технологій, які вони повинні використовувати, разом з тим, по тому, як потрібно їх використати саме в командній роботі. Тому і оцей сертифікаційний курс, він був максимально необхідний. Разом з тим, другий вид співпраці, він один із ключових при освітньому процесі. Через те, що саме такі, як це модно зараз називати, стейкхолдери, як IT-компанії, вони можуть показати на те, яка практична складова повинна бути в освітній програмі, для того, щоб університет готував не просто фахівця, якого він вважає класним фахівцем, а в симбіозі з компанією готував фахівця, який вийде на ринок, і він покаже ті результати навчання і компетенції, які реально востребовані на ринку, а не просто які існують в вакуумі, тобто в освітньому середовищі. І після цього студент він отримує максимально якісну освітню послугу за той ж самий період часу, що і, наприклад, просто він би вчився. Тобто така спільна робота, вона дозволяє не тільки ще студентам отримувати якісне навчання, плюс викладачам отримувати таке підвищення кваліфікації. Через те, що в інтернатурі, яка проводиться компанією Keepsolid, туди проходять навчання не тільки студенти. Туди в цьому році проходили навчання наші викладачі по конкретним дисциплінам. Навіть немає нічого такого. Я також скажу, я теж проходив навчання по напрямку PM. Успішно закінчив, успішно розробив власний проєкт, якби у мене була б IT-компанія власна. І разом з тим, ці навики вже зараз можу передавати студентам для того, щоб пояснити, як вони повинні працювати, на що потрібно звертати увагу, що є цінним. Найголовніше питання – як стати студентом факультету кібербезпеки, які умови вступу і чи можна підготуватися на базі університету, чи є, можливо, якісь підготовчі курси, школа майбутнього айтішника? Загалом для того, щоб стати студентом факультету кібербезпеки та інформаційних технологій, тут є парочка ключових задач. Перше, це треба, щоб було максимально велике бажання для цього. Друге, це потрібно здати ЗНО. Тобто для того, щоб до нас поступити, студент повинен здати, перше, це українську мову і математику.
Третій предмет, він вже вибирається на вибір. Цього року він максимально розширений. Для цих спеціальностей це може бути фізика, іноземна мова, хімія, біологія, українська мова і географія. Тобто досить широкий перелік. Більше для того, щоб поступити після 11 класу, це такі загальні вимоги. Разом з тим, ніяких більше вступних іспитів не передбачено законодавством. Тому, коли абітурієнт здається 3 ЗНО, вже може поступати. Тут, залежно від того, який конкурсний бал у нього є, він може обирати або це конкурсна, контрактна форма навчання, або це бюджетна форма навчання. Разом з тим, для того, щоб підготуватися, можливо, або зрозуміти, як вже проходить навчання на факультеті, ми реалізуємо дуже велику кількість програм спільно вже з школами і гімназіями. Наприклад, для гімназистів гімназії номер 2 ми з 1 вересня спільно проводимо інформатику. Тобто це вже не шкільна інформатика, яка надається шкільними вчителями, це вже академічна. Тобто в нас до цього залучаються викладачі, а також кращі студенти. Вони викладають зараз, наприклад, в них проходить перший напрям такої співпраці, був це викладання в межах напряму Python, мови програмування. Після 3 місяців роботи ми зараз поділили студентам на 2 напрямки. Перший – це 3D-моделювання, другий – це робототехніка. Тобто вже зимою ми їх залучали вже до роботи в лабораторіях. Тобто це більше як не підготовка до того, щоб поступити на факультет, це більше для того, щоб вже входити в академічне середовище, щоб вже ставати членом сім'ї факультету. От такі програми ми реалізуємо. Ну і, звичайно, я всіх запрошую на Дні відкритих дверей, через те, що для того, щоб зрозуміти і побачити, а це треба побачити, потрібно до нас прийти. В зв'язку з тим, що в нас зараз є карантинні обмеження, ми на соцмережах факультету ми постійно проводимо оголошення про запрошення. Ми набираємо невеликі групи і проводимо персональні дні відкритих дверей. Через те, що студентам потрібно, майбутнім студентам потрібно ознайомитися з матеріально-технічною базою і побачити, як фактично відбувається навчання. Тому будемо слідкувати за анонсами, аби обов'язково відвідувати Дні відкритих дверей. Я дякую вам за неймовірну кількість корисної інформації сьогодні. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія Олег Дикий та керівник проєкту «Освітній фонд КІП Солід» Віктор Яценко. Дякуємо вам і до зустрічі на репортері. Дякую.